над водою гратися, пускати віночки і вести станочки. На Івана Купала, ну, як знаємо, що дівчата шукають собі хлопця. Треба мінки плести, воду пускати. Котрий віночок у воді буде стояти, то та дівка ще буде дівочити. Котрий попливе, то вона скоро заміж вийде. Ну, звичайно, як найкраща традиція, то через вогнище стрибати. Свято зроблено, свято провожу, роблю я. Сприяв у проведенню ся, та як ну, мої сільської ради працівники, всі культури, та бібліотека, районна адміністрація. Я хочу відродити те, що я істинною Івана Причети, день народження, і пов'язано воно, когось говорив, що може язичне свято. Тут склали два свята, ми то об'єднали, у церкві служби, ми зараз третя річниця. Три хрести освятили, обновили, освятили, і народ віддихає. Це свято дуже гарне, нам дуже це любить. Я не вперше, вже третій раз, це йде кожного року, і подальших успіхів йому їхніх творчих діяльності. Ми з самого початку, ми завжди приходимо сюди, хоча б для того, щоб зустрітися з друзями. Тут дуже весело, правда, цього року досить мало народу, не зовсім так, як завжди проходить цей фестиваль, але дуже цікаво. Звали по селі, а до ночі обнімає мене кум і лоскоче. Кому яке діло до того, що катаю по селі,